Ні незаконному будівництву. Депутати та мешканці Івано-Франківська пікетували обласний господарський суд, поки там тривало засідання щодо справи будівництва на перехресті вулиць Франка Павлика. Основні вимоги пікетувальників – розірвати договір оренди та демонтувати забудову. Міські обранці пояснюють, будівництво відбувається з порушеннями. Забудова не відповідає затвердженому проекту та генплану. Окрім того, підприємець, який переоблаштовує власну квартиру під офіс, зніс меморіальну дошку Михайлу Павлику. Ми зверталися неодноразово до підприємця, щоб він добровільно відмовився від цієї прибудови, бо вона є незаконна. На жаль, даний підприємець не виконував ні приписів Держархбудконтролю, не виконував приписів прокуратури, а і надалі, ви можете спостерігати, і надалі веде певні будівельні роботи. Нині в господарському суді відбулося перше слухання справи. Журналістів до зали суду не пустили. Саме засідання тривало не більше півгодини, опісля репортерам повідомили, що слухання перенесли. З залу суду неабияк спантеличеним вийшов Василь Кузьмин. Підприємець спростовує усі висунуті звинувачення, адже має усі необхідні документи та дозволи. Зокрема, меморіальна дошка, за його словами, була встановлена незаконно. Згідно чинного законодавства, меморіальну дошку повинні були встановити на першому, третьому номеру будинку на початку вулиці Павлика. Розумієте, мій будинок відноситься до якого я роблю добудову, до вулиці Франка. Тобто, і це є відповідь від міськвиконкому. Вони забрали цю дошку, мали її перевісити. Але куди її мали перещепити? Я давав їм пропозицію, що я за свій рахунок готовий її поставити в тому місці, в якому вони вкажуть. Просто вона незаконно була поставлена. На рахунок того, що вони говорять, що вона є незаконно, тобто є самозахоплення землі. Вони мені ще ваше друге питання. Нехай йдуть, міряють, розумієте? У мене є висновок експерта, де в мене добудова знаходиться в межах виділеної мені земельної ділянки. Підприємець нарікає, наразі претензій більше у депутатів, аніж у позивача прокуратури. Утім, переконує, з владою міською та правовою він готовий йти на компроміс. Аби дійти згоди, сторони мають 10 днів, адже наступне слухання справи заплановане на 25 травня. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на Вежі.